Мої вітання, шановні! Ви на каналі Автозвук.ua і сьогодні у нас буде топ-5 автомобільних магнітол в типу розмірі 1 дін на будь-який гаманець. Ми зробили підбірку з 5 магнітол різних виробників, від дешевих до більш відомих і дорогих, різної цінової категорії і з різними можливостями. І зараз я їх розташую по своїм певним місцям і розповім про кожну з них. І почнемо ми з однієї з найдешевших і найкомпактніших автомобільних магнітол, яка коштує приблизно як 10 літрів нормального палива. Це Phantom FP311. Дуже компактна магнітола, яку можна розглядати для встановлення не тільки в автомобіль, а й в будь-який інший транспорт. Вона чудово підійде в будь-який транспорт через те, що в неї дуже маленька посадкова глибина. Ну і відповідно ми розуміємо, що при такій глибині тут відсутній CD-привід. Цю річ вже давним-давно виробники автомобільних магнітол перестали встановлювати в магнітоли, тому що від приводу для компакт-дисків немає майже жодної користі. Хтось вважає, що на компакт-дисках найкраща якість, але в цілому зараз існують і цифрові формати, які не гірші за якістю звуку, ніж звук з компакт-диска. Окрім цього, тут є ціла купа різних входів для під'єднання там аудіоносіїв або носіїв музики. Це USB, AUX, роз'єм під карти пам'яті microSD, також магнітола обладнана модулем Bluetooth, і відповідно ми можемо сюди без дротів просто транслювати музику зі свого смартфона. Також тут є ще вбудований мікрофон і декілька кнопок для керування дзвінками. Тобто ми можемо по Bluetooth і слухати музику, і розмовляти. По роз'єму в нас є антенний роз'єм під FM-антенну, пара лінійних виходів для двоканального підсилювача, тобто можемо під'єднати через підсилювач або сабвуфер, або пару динаміків. І, звісно, стандартний ISO-роз'єм для під'єднання живлення і динаміків від вбудованого в магнітолу підсилювача. Виробник заявляє тут 4 канали по 40 Вт, ну, але по факту ми розуміємо, що дай Бог, щоб було 4 по 10. І ось цей весь функціонал в нас вписується в одну з найдешевших магнітол на ринку. І скажіть мені, що це не диво. В принципі, магнітола дуже функціональна і доступна, але, звісно ж, є в неї і свої мінуси. Це якість звуку і якість матеріалів. Я не думаю, що цю магнітолу можна розглядати на довгу перспективу використання, але, в принципі, якихось декілька років вона свій функціонал точно буде виконувати і абсолютно повністю виправдає свою вартість. На четвертому місці в нас розташувалась магнітола Shuttle SUD389. Вона вже дорожча, більша, важча і функціональніша за попередній варіант. Ця магнітола виконана з більш якісних матеріалів і має більшу вихідну потужність. Якщо в першому варіанті нам виробник заявляв 4 по 40, то тут 4 по 50. Звісно, 4 по 50 тут також не буде, але гратиме ця магнітола вже трішки гучніше. І при цьому тут вже більш якісні матеріали оздоблення використовуються, якісніша підсвітка, якісніший дисплей, більше налаштувань по звуку. В нас роз'єм USB вже закривається, але немає роз'єму під карти пам'яті. microSD. AUX зберігся і Bluetooth зберігся. Відповідно, знову ж таки, історія про бездротове прослуховування музики, історія про hands-free, все це тут присутнє. Функціонал ідентичний попередньому варіанту, але тут вже ми отримуємо більше якості і більше довговічності. По роз'ємам ця магнітола також трішки веселіша. Окрім стандартного ISO-роз'єму і роз'єму під FM-антенну, в нас вже дві пари лінійних виходів. Відповідно, нам доступна конфігурація сабвуфер плюс пара динаміків через підсилювач або передні-задні динаміки через підсилювач. Комплектація магнітоли Shuttle також краща за магнітолу Phantom. Окрім всіх необхідних дротів для під'єднання, у Shuttle в комплекті є ще пульт дистанційного керування, яким, наприклад, пасажирам трішки зручніше користуватись магнітолою. І, в принципі, це може стати додатковим плюсом для даної моделі. Але загалом я сказав би, що ось ця магнітола, як і попередня, відноситься до бюджетного сегменту. І якщо перший варіант від Phantom – це найдешевший варіант або один з найдешевших, то ось цей варіант – це вже з категорії дешево і сердито. Третю сходинку у нас посіла магнітола Blaupunkt BPA1123BT. Як і дві попередні, ця магнітола має весь сучасний функціонал. Там і USB, і бездротові технології тощо. Але при цьому тут ми вже отримуємо те, чого не було у двох попередніх магнітол. Це брендовість, якість
і довговічність. Тому, якщо нам потрібен сучасний функціонал, не за всі гроші світу, і ми ще й хочемо в своєму автомобілі бачити виріб від якогось вже відомого світового бренду, я радив би розглянути даний варіант. Окрім того, що ця магнітола має всі сучасні функції і може працювати з усіма сучасними носіями інформації і музики, тут є ще декілька особливостей, які виділяють цю модель серед інших. В першу чергу, це два роз'єми USB. Відповідно, від одного роз'єму ми можемо заряджати якийсь свій гаджет, а до іншого роз'єму під'єднати флешку і слухати музику. Або просто заряджати два смартфони одночасно. Також тут ми вже можемо обрати колір підсвітки. Наприклад, можна підібрати колір підсвітки так, щоб він повністю співпадав з кольором підсвітки приладової панелі автомобіля. І таким чином магнітола абсолютно там ідеально впишеться в дизайн автомобіля і не буде відрізнятись там за кольором підсвітки. Це прикольно, якщо ви прагнете не тільки до якісного звуку і зручності, а ще й до якоїсь естетики. По заявленій виробником потужності ми тут маємо 4 канали по 50 Вт. Але якщо порівнювати ось цю магнітолу з магнітолою Shuttle, яка в нас опинилась на 4-му місці, то тут ми побачимо вже дуже потужний радіатор, якого взагалі немає у магнітоли Shuttle. Тому можна сказати, що ось тут потужність хоч і заявлена однаковою, але в даному варіанті буде більшою, і для цього виробник вже подбав про додаткове якісне охолодження. По додатковим можливостям ця магнітола буде також краща, ніж дві попередні. Можна сказати, дві попередні разом взяті, тому що в нас тут цілих 3 пари лінійних виходів, і відповідно ми можемо собі дозволити вже повноцінну конфігурацію аудіосистеми через підсилювач. Ми можемо під'єднати сабвуфер і 2 пари динаміків – передні і задні. Тобто в цьому ми взагалі тут не обмежені і можемо будувати з цією магнітолою вже повноцінну потужну аудіосистему. Тим вона і класна, наприклад, на перспективу. Можна придбати спочатку магнітолу, не досить дорого, а потім поступово докуповувати до неї різні компоненти. І ще одна цікава особливість – Bluetooth тут, як і в двох попередніх варіантах, ми можемо використовувати і для музики, і для розмов, але ця магнітола має додатковий мікрофон, який можна винести ближче до водія і таким чином покращити якість розмови і якість звуку. Загалом можна сказати, що на свою вартість це дуже цікава і функціональна магнітола, так ще й її можна розглядати на перспективу розбудови аудіосистем. Друге місце, тут розташувалась магнітола GVC KDX-162. Вибір, за який мене можна полаяти, але з іншої сторони, що за топ, без лайків. По суті, за своїм функціоналом дана магнітола поступається магнітолі від Blaupunkt і при цьому має майже однакову вартість. В нас тут лише один роз'єм USB, в нас немає можливості обрати колір підсвітки, немає Bluetooth і при цьому лише одна пара лінійних виходів. Тому з однієї сторони магнітола функціоналом поступається навіть магнітолам, які зайняли в нас 4-те і 5-те місце. Але з іншої сторони, просто по нашим чисельним тестам можна сказати, що за якістю звучання магнітоли GVC все ж таки на сьогоднішній день, можна сказати, одні з найкращих. І тому, якщо ми шукаємо магнітолу, яку ми просто встановимо в автомобіль, під'єднаємо динаміки до вбудованого сюди підсилювача і далі будемо слухати музику, то ось це дуже непоганий варіант. І при цьому тут у нас ще знімається передня панель, що дуже актуально для деяких автомобілістів і чого немає в попередніх 3 варіантах. Якщо ми все ж таки хочемо магнітолу, яку в подальшому будемо розвивати, тобто розвивати свою аудіосистему і використовувати зовнішні підсилювачі, тоді, можливо, варто розглянути варіант від Blaupunkt. І, на мій погляд, це просто 2 різні концепції. GVC – це варіант, коли ти купив магнітолу, встановив в автомобіль і далі просто користуєшся нормальною магнітолою з класним звуком і більше ні за що не переживаєш. Blaupunkt – це історія про те, що хочу придбати магнітолу і в перспективі потихеньку робити апгрейд своєї аудіосистеми. Але якщо розглядати ці магнітоли по якості звука виключно від вбудованого підсилювача, то мені здається, що GVC буде набагато краще і при цьому тут більш широкий
ряд аудіоналаштувань. І нарешті магнітола GVC підтримує аудіофайли формату FLAC. Це цифровий формат для аудіофайлів, його можна назвати найякіснішим. І тому ось тут ми можемо отримати більш якісний звук, ніж з усіма попередніми варіантами. Розглядаючи цю магнітолу, варто зауважити, що це єдина магнітола в даному топі, яка виготовлена не в Китаї. Магнітоли GVC виготовляються в Індонезії, і для мене, і також, я думаю, для багатьох, це може стати великим плюсом. І нарешті перше місце, і тут нас розташувалась магнітола Alpine UTE-201B. Досить дорога магнітола від одного з найкращих брендів по виробництву автомобільного аудіо. Як ми бачимо, магнітолка не дуже компактна, вона повнорозмірна, але слоту під компакт-диски тут все ж таки немає. Навіть цей виробник відійшов від магнітол з компакт-дисками, тому що компакт-диски насправді не дають хорошої якості звуку. Найкраща якість звуку – це у вінілових платівок. Відповідно, якщо нам потрібен найякісніший звук, ми тоді маємо придбати магнітолу, яка програє вінілові платівки в автомобілі. А так, в принципі, для тих, хто хоче йти в ногу з часом, у цієї магнітоли є все необхідне. Вона може відтворювати звук з USB-носіїв, також сюди по Bluetooth можна під'єднати смартфон, і дана магнітола підтримує аудіофайли формату FLAC, як і магнітола GVC. Це найкращі цифрові аудіоформати, вони йдуть без стиснення, займають багато місця, але при цьому дарують нам найкрутіший, найякісніший звук. Магнітола має різнокольорову підсвітку, тобто за власним смаком ми можемо підібрати колір підсвітки магнітоли під колір підсвітки приладової панелі і максимально вписати магнітолу в дизайн нашого автомобіля. Також тут, як і у магнітоли GVC, передня панель вже знімається, її можна ось таким чином від'єднати спокійно і забрати з собою. Багато хто вважає, що це захищає наш автомобіль або нашу магнітолу від викрадення. В принципі, кому актуальна ось ця можливість або функція, у даної магнітоли вона присутня. По роз'ємам ситуація наступна. FM-антена, дві пари лінійних виходів, тобто через підсилювач ми можемо під'єднати дві пари динаміків, передні і задні, або пару динаміків плюс сабвуфер. Також є ще два цікавих роз'єми. Один роз'єм – це роз'єм під мікрофон, як і у магнітоли Blaupunkt. Тут є зовнішній мікрофон для того, щоб покращити якість розмови. І є ще один роз'єм, дуже цікавий. Сюди можна під'єднати адаптер рульового керування. Цей адаптер дозволяє під'єднати магнітолу до кнопок на кермі автомобіля. І таким чином ми кнопками на кермі можемо керувати даною магнітолою. В принципі, дуже прикольна функція. Для неї, звісно, знадобиться придбати додатковий адаптер, але все ж таки це дозволяє нам максимально інтегрувати дану магнітолу в будь-який автомобіль. Ну і нарешті найголовніше, про що варто сказати, це, звісно, якість звуку. Адже магнітола Alpine в цьому плані це, можна сказати, трішки окремий всесвіт, і відповідно ось тут ми отримуємо найкращу якість звуку, ну або одну з найкращих. Тепер підведемо невеличкі підсумки. Якщо нам потрібна найкраща з найдешевших магнітол, яка при цьому буде мати весь сучасний функціонал, однозначно ми розглядаємо магнітолу Phantom 311 моделі. Коштує вона взагалі копійки, просто один раз не з'їздив на машині на роботу і на зекономлені кошти можна спокійно придбати собі цю магнітолу. Зламалась, пішов в магазин, там через рік-два купив таку саму нову і взагалі ні за що не паришся. Якщо ми хочемо трішки більше якості звуку, але при цьому в нас немає якихось особливих потреб, можна тоді розглянути більш дорогий варіант від Shuttle. В принципі, функціонал, як ми розібрались, тут однаковий, просто нижча магнітола від Shuttle, вона більш якісна по звуку і по матеріалам, відповідно, може пропрацювати трішки довше. З магнітолами GVC і Blaupunkt ситуація наступна. В принципі, якщо брати просто ось магнітолу і якість звуку, мені здається, що GVC буде краще і якісніше. Але Blaupunkt дає нам більше можливостей для апгрейду аудіосистеми. Тому тут ми повинні для себе визначитись, що ми хочемо. Придбати магнітолу на перспективу, або просто придбати магнітолу, поставити її в машину і спокійно собі їздити, насолоджуватись якісним звуком. Якщо ми розглядаємо магнітолу на перспективу, тоді однозначно Blaupunkt. Якщо нам потрібна магнітола тут і зараз з нормальним звуком, і більше ми не будемо туди лізти, тоді GVC. Ну і нарешті, якщо ми взагалі не хочемо ні про що думати і не з чим
заморочуватись, а просто хочемо нормальну класну магнітолу з перспективою апгрейду, з сучасним функціоналом і суперякісним звуком, тоді однозначно це буде переможець нашого топу магнітола від Alpine. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!